Жителька будинку номер 20 за адресою Богдана Завади Юлія Назарова розповідає, сусідство з так званою наливайкою завдає їй дискомфорту. Жінка розповідає, майже кожного дня біля цього закладу б'ються люди, а також нещодавно біля нього виявили труп. Я вважаю, що такі заклади не повинні бути на території жилих будинків. 21 квітня. О 12-й дня я побачила історію в інстаграмі у групі ІДЗП, що на вулиці Богдана Завади у наливайці знайдено труп. В той день мене вдома не було, я була на роботі і приїхала я вже додому о 5-й вечора, а труп все знаходився тут. Він просто лежав отут під навісом. Ось тут на дитячому майданчику сиділа продавчиця з цього закладу і виносила пиво і спиртні напої своїм клієнтам. За словами Юлії Назарової, наливайка на цьому місці працює вже 2 роки. Щоденно з 8 ранку і до 10 вечора. Відвідувачі цього закладу смітять та ходять в туалет у річку поруч, кажуть місцеві жителі. Оце річка, в нас тут дуже живописний такий куточок, де в нас діти люблять дуже кормити, годувати. І птиця у нас є дика, качечки, навіть щука була. Еті ж у нас тепер, що роблять? Там випили, тут спражняються. І свої вагіналі всі нам показують, оце весь дом наш всі бачать. Упаде якийсь п'яний, визивають міліцію, визивають все, витягли. Вроді зачинили, оп'ять відкрили. Оп'ять вона працює. Ну це ж не діло. Є у них ліцензія на продаж пива? Чи є у них ліцензія на продаж пива і горілки? Адже горілка тут лється рікою. Раніше тут була музика кожного дня. Потім поскаржилися і музику прибрали. Я тут прибираю переважно поруч. Я пенсіонерка. Якщо подивитися навколо, стакани різні валяються. Неподалік закладу розташована школа і дитячий майданчик. Жителька будинку номер 466 по вулиці Ігоря Сікорського Ганна Архіпова каже, її дитина навчається у 2-му класі в 95-й школі. Через такі незручності до навчального закладу дівчинка ходить лише у супроводі дорослих. Її як відвожу я, так і забираю я, тому що вона боїться. По вечорам це дуже страх, що твориться, п'яні, драки, страшно пройти. Не тому ж дитині, а доросла людина, я іноді боюся тут пройти, щоб нічого за мною не трапилося. Приїжджала поліція, постоїть, подивиться і уїжджали. З кінця 2019 року мешканці будинків за адресами Богдана Завади 20 та Ігоря Сікорського 466 зверталися до Запорізької міської ради, аби цей заклад знесли. Після чого виконавчий комітет ухвалив рішення демонтувати тимчасову споруду. Власник мав це зробити самостійно протягом 7 днів з дня оприлюднення рішення. А у разі невиконання – доручити здійснення цього процесу районній адміністрації міської ради по Шевченківському району. Але ця споруда і досі стоїть, на що знову поскаржилися містяни. Була написана жалоба. Була написана скарга після того, як житель будинку Ігоря Сікорського 466 помер біля кіоску. Написали скаргу, виявилося, що його планували знести вже у 2020 році. Скарга була від мешканців на заступника голови обласної ради. Особисто принесла. Ми додали рішення буряка, статтю про нашу наливайку. Станом на 10:30 27 квітня двері закладу були зачинені. Заступник голови районної адміністрації по Шевченківському району Сергій Дуднік зазначає, що у 2020 році з документами на розміщення та діяльність закладу за адресою вулиця Богдана Завади 20 проблем не було. Був старий паспорт прив'язки, дійсний до 2021 року, тому зносити споруду вони не мали права, зазначив Сергій Дуднік. За його словами, 4 березня 2021 року відбулася зміна власників і договір на використання місця продовжили до 2025 року. Нині земельну ділянку використовує під тимчасову споруду приватний підприємець Роман. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.